Ладбез сьогодні збирав президент Володимир Зеленський внаслідок загострення військового конфлікту на Донбасі. Один український військовослужбовець загинув, троє поранено, двоє контужені. З боку самопроголошеної республіки ЛНР заявляють про четверо загиблих та четверо поранених. За словами президента Володимира Зеленського, навіть такі провокації не зупинять Україну на шляху до припинення війни. У нас потужна армія, провокації бувають. Армія, відповідно, сильно відповіла. Але, незважаючи на це, я хочу вам сказати, що ситуація повністю контролюється. І нашу армію, начальником Генштабу, ми впевнені, що ця провокація не змінить курс, тому що тільки сильною армією можна сідати за стіл переговорів. Курс до того, що ми йдемо впевнено, наближаємось до припинення війни і до миру. За підсумками засідання Радбезу під головуванням Зеленського сьогодні затвердили нову стратегію нацбезпеки і оборони, яка ґрунтується на трьох основних принципах – стримування, стійкість та взаємодія. В центрі уваги – людина, її життя, здоров'я, честь, гідність, недоторканність і безпека. Проєкт стратегії відправили для затвердження президенту. А нашим глядачам нагадую, можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Тож, пані Юлія, ми ж розуміємо, що з військової точки зору така атака, якщо вона була, якщо ми будемо вірити нашому Генштабу, немає жодної якоїсь військової цінності. Є сірі зони, є розведення. Тобто тут, скоріше за все, все ж таки причини в міжнародній політиці. Ви як експерт, як можете оцінити такі дії на Донбасі? Я можу провести пряму кореляцію між тим, що відбулося, і тим, що заявив пан Зеленський в рамках Мюнхенської конференції з питань безпеки. І це мене здивувало, я просто процитую. Він сказав: ми за мир на наших умовах. Наші умови – це ми за мир на умовах армії. Будь ласка, от вам супротивник трактував такі слова безпосередньо прямо і вирішив продемонструвати, що ж означає сильна армія і мир на умовах. Дякую. Пане Андрію, як ви вважаєте, як це можна трактувати? Ми ж розуміємо, що з військової точки зору, якась нісенітися в політичному аспекті. Ключове слово президента – провокація. І тут він абсолютно прав. Дійсно, да, з воєнної точки зрення, сторони так хорошо окопались, то есть, що эшелонированной обороны с той и с другой стороны. То есть, с военной точки зрения, это не имеет никакого смысла. То есть, даже захват одного-двух опорников, он ничего не решает, по большому счету, не меняет расстановку сил. А вот поставить Владимира Александровича на растяжку классическую, то есть, ведь что говорил Зеленский? Там не столько даже, то есть, достаточно эклектичное выступление было. Но суть мирного плана Зеленского сводится к тому, что мы договоримся с лидерами Германии, Франции, о том, что надо подкорректировать Минские соглашения и перевернем вот эту дорожную карту. Сначала безпековые условия безопасности, сначала граница, а потом выборы. Но сегодня Владимиру Александровичу напомнили, что такое реальная политика. И, собственно, его загоняют в такую, ну, вот вилку. Либо выполнение до буквы Минских договоренностей, Минских соглашений, либо же, ну, собственно, с мечтами о президенте-миротворце придется распрощаться.